Мультициклонний пилосос VC3 – це високоефективний безмішковий апарат з прозорим контейнером для сміття, що легко миється. Сміттєзбірник легко спустошується простим натисканням. Також колбу можна розібрати, щоб помити. Зверху в голові колби знаходиться фільтр захисту двигуна. Окрім цього, пилосос оснащений фільтром HEPA-13, що забезпечує чистоту повітря в приміщенні. Вирізняється легкістю управління та низьким рівнем шуму. Пилосос оснащений напівавтоматичним змотуванням кабелю. Кабель 6 метрів. Комплектація пилососа – щілинна насадка, насадка для м'яких меблів, підлогова насадка, що перемикається для твердих та килимових покриттів, телескопічна подовжувальна трубка та всмоктувальний шланг довжиною 1,5 метра. Цей малюк заслуговує на вашу увагу. Найменший пилосос в своєму класі. Вирізняється маневреністю та малою вагою.